не вічна. Судді, пам'ятайте, влада не вічна. Судді, пам'ятайте, влада не вічна. Суки, пам'ятайте, влада не вічна. Судді, пам'ятайте, влада не вічна. Судді, пам'ятайте, влада не вічна. Хоті вже жити. Давай. Пошли на вулицу. Шо? На вулицу? Уже серьезно. Пизда на. Не матюкайся. Фашисти ви, сука! Фашисти, блядь! Ви торчуть в обозі.
фронт. Це все поклянні взять на полочки. На фронт звездуйте, підараси. Заграйте, суки. Скоти, бля. Уроди вонючі, бля. Скоти, все. От, запам'ятайте ці харі їхні. Мордяки, улибайтесь, улибайтесь. Козли вонючі. Мусора йобані. Хуйово горіли, блядь. Дай на форму, сука. Підараси. Підараси вонючі. На СІЗО. Давайте всі на СІЗО. Це троє. Та їх там нема, народ. На СІЗО, блядь.